Вітаю вас у ефірі «Таврійські новини» в студії Анна Коробова. За мир в Україні молилися духовенство і громадськість на алеї Героїв Небесної Сотні у Херсоні. 2014 року у ці лютневі дні під час революції гідності були перші людські жертви. Усього на Євромайдані більше сотні українців віддали своє життя за краще майбутнє України. Вшановуємо пам'ять тих, хто поклав своє життя за долю нашої України. Які небайдужі люди вийшли сьогодні тут, багато людей вийшли небайдужі до долі України. Я хотіла, щоб всі пам'ятали ці дні, щоб пам'ятали завжди про тих, хто боронив, хто захищав неньку країну, і хто сьогодні, зараз, в мокрих, холодних окопах захищає нашу рідну землю. Під час Революції Гідності на Київському майдані більше сотні українців загинули. Вони стали першими жертвами у боротьбі за свободу та незалежність країни. У молитві за мир згадали полеглих, вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Тоді країна не відала, який же лютий і підступний ворог нам протистоїть. І що постріли снайперів на майдані були фактично першими пострілами агресора в душу нашої держави. Тоді ми й гадки не мали, що кращим дочкам і синам України ще не раз доведеться приймати нерівний бій. Тоді вони не знали, що беззбройними вступають в один із перших боїв за незалежність. Молебень за мир в Україні та панахида за загиблими під час Революції Гідності проводилась священниками різних конфесій. Молимось за упокоєння душ загиблих воїнів Небесної Сотні і за відпущення всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй. Господь оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. Ми дякуємо тобі, Господь, за цю землю, яку ти дав для нашого народу. Ми дякуємо тобі за тих людей, які віддають своє життя, щоб зберегти цю країну. Ми дякуємо тобі, Боже, за владу, яку ми маємо. І ми молимось тобі, Господь, благослови рідних тих, хто вже загинув, Господь. Благослови тих бійців, які стоять на кордонах і захищають нашу країну. Аліна Олефір, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Обласна державна адміністрація запрошує приєднатись до спільної виставки фотоподій Євромайдану 18-20 лютого. Інсталяції херсонцям покажуть на площі Свободи зранку 19 лютого. Організатори звертаються до херсонців з проханням приносити світлини з подій Євромайдану у Києві, Херсоні, а також інших містах країни. Фото приймається до 19 лютого у друкованому вигляді. Їх потрібно покласти у скриньку для листів, розташовану в обласній державній адміністрації на першому поверсі з позначкою для управління інформаційної політики обласної державної адміністрації. Або в електронному вигляді на почтову скриньку news.in.oda@gmail.com з позначкою на інсталяцію до друку. Далі телефоном розкаже начальник управління інформаційної політики Херсонської обласної державної адміністрації Ольга Савенко. Хотіла відзначити, що це вже не перша наша спроба, да, активізувати процес саме на ці дні. Вже третій рік поспіль ми подібну ініціативу, яка була спершу заініційована саме громадськими активістами, ми підтримали. І минулого року, і позаминулого року вже досить велика колекція саме аматорських та професійних фотографій подій Майдану, Євромайдану, Херсонського та Київського. Тобто у нас є багато людей, які були саме учасниками подій Київського Євромайдану. Тому на даному етапі це вже третій рік, і ми вже маємо досить серйозний архів фотографій, які ми однозначно використовуємо. Плюс долучилися ще в цьому році і додалися ще нові фотографії. І розпочнемо спочатку самі розміщувати, якщо буде недостатньо. Ми вже продумали варіант для того, щоб додавати ще варіанти стендів, щоб люди могли просто навіть прийти протягом дня, зранку до вечора, і самостійно приклеїти ці фотографії чи двостороннім скотчем. Ну, тобто це механізм вже буде відпрацьовуватися в процесі самого облаштування цієї фотоінсталяції.
У Херсоні завершився чемпіонат України з боксу серед молоді. Там побував мій колега Максим Лозовий. Детальніше він про це розкаже. Уперше за останні 22 роки Херсон приймав офіційні змагання з боксу у рівні чемпіонат України. В ньому брали участь команди з усіх областей України та з Києва. На двох сучасних рингах змагалися найсильніші вітчизняні спортсмени, адже на кону, окрім медалей чемпіонату України, були ще й путівки на першість Європи. Як говорять учасники, змагання пройшли на високому рівні. Все на вищому рівні, організація взагалі дуже класна. Це, мабуть, один із кращих чемпіонатів молодіжних, що коли-либо в Україні проходили. По організації, по рівню. Ну і ребятам подобається дуже, і тренера, і всі, в общем, довольні. Детальніше про результати чемпіонату у наших наступних випусках. Максим Лозовий, Володимир Чепіного, телеканал «Скіфі». І поки що у мене вся інформація. Наступний випуск о 13:30. Ми з вами тоді побачимось. Залишайтесь у нашій чудовій компанії. Ранок на «Скіфі» триває.